Оксана та Юрій чекали на дитину 7 років. Про вагітність дізналися у березні. І хоча через воєнний час було тривожно, каже жінка, вирішили народжувати. Довго очікувано. Ми планували дуже, дуже довго. Зачекались. 23 листопада об 11-й Оксани почалися перейми. Жінка народжувала сама. Як раптом, внаслідок ракетних ударів РФ, зникло світло та вода. Хватки почалися. Боляче було. Великі переживання були. Немає світла, немає зв'язку, ні інтернету. А переживаєш, що там на даний момент. Під час пологів навколо дитини обвилася пуповина, тож лікарі вирішили робити кесарів розтин. Дитинка в неї була настільки шустра внутріутробно, що вона замоталася так в пуповину, що ця пуповина почала здавлювати дитину під час сперейм, і дитина застраждала в результаті цього. Операційну, згадує медикиня, підготували за лічені хвилини. Генераторна лампа в нас є, і теж вона весь час підзаряджалася. В нас є налобні ліхтарики для того, щоб ми могли працювати. В нас є акумуляторні лампи. Ми були готові до цієї ситуації, але ж все ж рівно якось не вірилось, що до такого абсурду вже і до такого геноциду дійде із боку Російської Федерації. Уже на операційному столі Оксана все ще намагалася додзвонитися чоловікові, який тоді був вдома у Магдалинівському районі. Не було зв'язку, я народила в 16:30, а додому додзвонилася аж та годині о 9-й вечора, як появилось світло. Хлопчика назвали Назаром. Оксана та Юрій вірять, їхній син, який народився у блекаут, виросте особливим. Умним, гарним, сильним. Все буде добре. Здоровим. І хоча Назар народився з кисневим голодуванням, він швидко прийшов до тями, кажуть лікарі. Тож виписати маму з немовлям обіцяють уже наступного тижня. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.